Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Мозирська Олена Вікторівна. Я кандидат медичних наук, доцент кафедри педіатрії Національного медичного університету імені Олександра Богомольця. Ми разом з платформою MedVoice раді запросити вас на курс дитячі інфекційні хвороби, зокрема на мою доповідь грибкові інфекції в практиці дитячого лікаря, що відбудеться 15-16 грудня на платформі MedVoice. Буде багато цікавого, багато научного матеріалу, розберемо найбільш поширені і рідкісні варіанти грибкових уражень шкіри у дітей. Обов'язково приєднуйтесь. До зустрічі!